12 в Україні. Час оглянути головні новини першої половини дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Сьогодні 74-та річниця депортації кримських татар. З 18 по 21 травня 1944 року сталінський режим виселив їх з історичної батьківщини. Понад 190 тисяч людей загнали у товарні вагони і повезли до Приуралля, Узбекистану та Казахстану. Близько 8 тисяч кримських татар загинули в дорозі, і ще десятки тисяч не витримали тяжких умов життя у диких степах. Офіційним обґрунтуванням депортації Сталін та Берія назвали колабораціонізм, затаврувавши цілий народ як зрадників. І натомість у їхні помешкання почали масово заселяти лояльних до режиму громадян. І лише 1989 року влада СРСР дозволила кримським татарам повернутися на батьківщину. Напередодні Меджліс кримсько-татарського народу закликав українців взяти участь у меморіальних заходах, які відбуваються сьогодні по всій Україні, зокрема у столиці. Натомість в анексованому Криму татари не можуть зібратися. Сьогодні у Сімферополі окупаційна влада вже затримала 20 кримчан, які вийшли на жалобні акції. Двоє мирних жителів загинули сьогодні на Луганщині. О пів на першу ночі окупанти з артилерії розбомбили селище Троїцьке. Один снаряд влучив у приватний будинок, де мешкала сім'я, батьки та двоє синів. І з початком обстрілу вони сховалися у підвалі, і коли все майже стихло, піднялися нагору, і тоді прилетів останній снаряд, який поцілив просто в будинок. На місці загинули 13-річний хлопець та 39-річний батько. Іншого сина та матір терміново доправили до лікарні з травмами та осколковими пораненнями. Жінка у вкрай тяжкому стані. За фактом обстрілу селища російськими найманцями розпочато кримінальне провадження за статтею «Теракт». Окрім того, поранень протягом минулої доби зазнали 7 українських військовиків. Також унаслідок ворожого обстрілу знову зупинила роботу Донецька фільтрувальна станція. І загалом російські найманці здійснили 60 обстрілів, майже половину з них з важкого озброєння. Українські захисники з боями утримують населений пункт Південне поблизу Горлівки, а в районі Мар'їнки армійці здійснили успішний рейд у ворожий тил. Докладніше Ірина Баглай. Тихо підійшли, тихо відійшли, захопивши з собою 3 ворожі міномети. Павло знімає маскувальну сітку з трофейного озброєння. Ворожа артилерія 120-го калібру тепер у руках оборонців Мар'їнки. Це беззаперечний доказ того, що російські найманці, порушуючи домовленості, ведуть вогонь із забороненої зброї. Її буквально з-під носа у противника наші розвідники винесли з вогневих позицій. Вони хотіли відтягнути їх десь в сіру зону і десь обстріляти жилий сектор Донецька, окраїн Донецька. Таким чином вони хотіли, певно, ще дискредитувати Збройні сили України. Але хлопці цього разу вирішили не чекати. І командир з одного підрозділів дав команду вирушити туди в сіру зону. Бойовики готуються до чергового обстрілу місцевих. Надійшла інформація розвідки. І вже у лісосмузі наші розвідники на власні очі переконуються, противник збирається відкрити вогонь. Причому у бік окупованого ним міста. На руку нашим піхотинцям сталося недбальство бойовиків. У них певний час не було біля цих мінометів. І по одному їх почали тягати. Кожен міномет важить більш як 200 кілограмів. Мортири на колісному ходу 5 розвідників відтягували у безпечну зону майже 3 години. Тим часом з нульового рубежа наші бійці відволікали ворога. З цих мінометів, припускає один із розвідників, бойовики не раз гатили по мирних будинках Красногорівки. Тепер хоча б частково люди почуватимуться спокійніше. А ось на позиціях без стрілянини не минає жоден вечір. Було тихо, спокійно, почався спочатку снайпера. В основному не стріляють дамби і там далі по телеконам. Ну от тільки вигляньте, і попадають. Ну цього чоловіку, походу, скучно. Пішов, посидів, постріляв, потім ушов. Тобто у них немає системи, яка там определена. Під такий постріл потрапив і В'ячеслав, який вийшов на чергування. Ну я вечором виглядував в тепловізорі якраз. Ну, мімо, звісно, пролетів. Ми тільки виглядаємо, то пару секунд приходимо, починають стріляти. Стріляють одразу кілька ворожих снайперів. Однак на це у наших піхотинців коротка відповідь. Цього виявляється достатньо, щоб над селом знову встановилося затишшя. Ірина Баглай, Євген Пахольчук, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.
Через погіршення ситуації в зоні бойових дій на Донбас прибув перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хуг. Напередодні пізно ввечері він зустрівся із командувачем об'єднаних сил. Генерал-лейтенант Сергій Наєв закликав дипломата вплинути на російські окупаційні війська та незаконні військові формування задля припинення обстрілів. Право вето у Раді безпеки ООН має бути обмежене. За це висловилася українська делегація в Організації Об'єднаних Націй. Постійний представник України Володимир Єльченко напередодні виступив із заявою, де, зокрема, підкреслив, реакція Радбезу на порушення міжнародного права повільна і непослідовна. Так, Москва постійно переступає правові межі, агресію на сході України або ж підтримкою кривавого режиму Асада в Сирії, а потім ветує розгляд відповідних питань у Радбезі. Посприяти звільненню українського режисера Олега Сенцова закликала президента Еммануеля Макрона Французька асоціація режисерів. Відповідну заяву митці оприлюднили на своєму офіційному сайті. У документі просять французького очільника підняти це питання на зустрічі з Путіним, яка відбудеться наприкінці травня. Нагадаю, Олега Сенцова незаконно утримують у російській в'язниці вже 4 роки. Навесні 2014-го його затримали співробітники ФСБ у Криму. Режисера етапували в Росію та судили за сфабрикованим обвинуваченням у начебто підготовці терактів на українському півострові. США не виключають запровадження нових санкцій проти Росії через Північний потік. Як повідомили у Держдепартаменті, Вашингтон зацікавлений у блокуванні цього проєкту. Конгрес дозволив запровадити нові обмеження. Невдоволений будівництвом газогону і президент Словаччини Андрей Кіска. Він назвав проєкт прикладом егоїстичних економічних інтересів. Чи зніме Євросоюз санкції з Росії, залежить лише від виконання мінських домовленостей. Про це укотре нагадала Ангела Меркель напередодні візиту до Сочі. Сьогодні канцлер Німеччини, крім українського питання, особисто обговорить з Путіним іранську угоду та конфлікт у Сирії. Ухвалення закону про антикорупційний суд – критично важлива умова надання Україні подальших кредитів МВФ. Це особливо підкреслив представник фонду Джері Райс на брифінгу у Вашингтоні, який відбувся напередодні. Причому законотворці мають узяти до уваги рекомендації Венеційської комісії. Серед інших умов – кредитування, запровадження ринкових цін на газ та реформа фіскальної політики. Лише тоді стане можливим отримання п'ятого траншу. Його мали надати ще рік тому, але через невиконання Україною вимог кредиторів відклали на невизначений термін. Ми продовжуємо роботу над завершенням четвертого перегляду програм МВФ з підтримки України. Ми вважаємо, що ще необхідно досягти прогресу у кількох напрямках. Це енергетичний сектор, фіскальна політика і схвалення відповідного закону, яким буде створено потужний і незалежний антикорупційний суд. Ідемо далі. Конкурси при вступі до першого класу неприпустимі. Про це заявила міністр освіти Лілія Гриневич у парламенті. За її словами, якщо дитина демонструє успіхи з окремого предмета, вона може пройти відбір до спеціалізованої школи після четвертого класу. Також, коментуючи освітню реформу, Гриневич підкреслила, що вступ до навчального закладу за місцем реєстрації – це не право, це право, а не обов'язок. Якщо ж батьки планують дитину віддати в іншу школу, вони також можуть це зробити в цій пропозиції, яку ми дали. Але вони можуть бути там зараховані тільки на вільні місця. І точно не за конкурсом. При цьому це не є якийсь український велосипед. Це дуже поширена практика в провідних освітніх системах, зокрема європейських країн. У Черкасах четверо другокласників опинилися у лікарні після екскурсії. На них посеред тротуару пала величезна тополя. Трьох школярів із численними подряпинами медики вже відпустили додому, а от восьмирічна Марійка залишиться на лікарняному ліжку майже на місяць.
Восьмирічна Марійка опановує малювання. Щоправда, тільки лежачи. Через перелом гомілки вставати дитині лікарі забороняють. У лікарню дівчинку привезла швидка. Одразу після екскурсії. Разом з класом вона відвідувала управління патрульної поліції. Але вже дорогою до школи на другокласників упала величезна тополя. У мене впало дерево. І з-за цього у мене боліт ножка. Мені робили рентген. І... накладали гіпс. Окрім Марійки, постраждали ще троє її однокласників. Діти дістали численні подряпини. Одразу після огляду і надання допомоги лікарі відпустили їх на амбулаторне лікування. Ну, емоційний стан був їх цілком стабільний. Тобто діти не були в якомусь, як кажуть, панічному стані. Батьки теж були зібрані разом з вчителями, все організовано приїхали, надали допомогу. Ось ця величезна тополя накрила малечу прямо на тротуарі. Уздовж пішохідної доріжки ще в 70-х роках тут була висаджена ціла алея. Аби не їздив транспорт, місцеві жителі натягнули між деревами металевий трос. Очевидці розповідають, повертаючись до школи, діти вирішили погойдатись. А трухлявий стовбур просто не витримав навантаження. Діти розбіжалися і все поцепили за трос, і розшатали, і дерево впало. У школі цю версію очевидців не підтримують. Екскурсію другокласників супроводжував вчитель та дев'ятеро батьків. І такої ситуації вони не могли допустити. Директор навчального закладу вбачає в надзвичайні події лише нещасний збіг обставин. На троє дітей був один супроводжуючий, батьки були, був класний керівник. Вони за ними дивилися і ніхто не міг цю ситуацію якось... попередити, тому що дерево падало, воно падало тоді, коли воно вирішило впасти. Та попри це, за фактом службової недбалості, поліція вже відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці не відкидають, що винними у падінні дерева на дітей можуть бути і міські комунальники. Адже місцеві жителі не раз просили їх обрізати ці трухляві дерева. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Небезпечним ремонтом у школі Рівного, де виявили перевищення вмісту шкідливих речовин, зацікавилася прокуратура. Батьки учнів отримали нові результати експертизи матеріалів, використаних під час робіт. Подробиці дізнавалася Сніжана Сидорук. Їдкий запах з'явився в школі ще рік тому, по закінченню ремонту у спортзалі. Після уроків з фізкультури діти жалілися на погане самопочуття, а фізрук взагалі пішов на лікарняний. Бували випадки, що стало чи недобре, чи голова болить, так то направляли до медсестри, ну і давали можливість відпочити дитині. Я навіть і в лікарню попав, тому що лежав з інтоксикацією, а причини, так скажемо, не встановили. Батьки вирішили дізнатися, чим дихають їхні діти, і замовили експертизу. Результати шокували. Уміст деяких хімічних речовин перевищував норму в десятки разів. Підозри падали і на лінолеум, і на фарбу. Лабораторія дослідила лінолеум, який з'ясувалось був, умовно кажучи, чистий. Дослідили з стін здерту будівельну суху суміш, яка також була нормальна. Проте результати досліджень клею, який наносився на міжбетонну основу та лінолеум, вказали на те, що причиною такого забруднення може бути саме клей. Взяли проби повітря і у класі, розташованому поруч зі спортзалом. Там були дещо менші рівні, в 5 разів по фенолу, в 2,3 рази по формальдегіду, що теж є достатньо високими рівнями. Хто винен, що понад 300 учнів увесь навчальний рік дихали шкідливими випарами, нині розбирається прокуратура. Рівненською місцевою прокуратурою внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування неналежне виконання обов'язків щодо життя та здоров'я неповнолітніх. Ремонтом займалася рівненська фірма, яка виграла тендер. З бюджету міста на нього витратили 2,5 мільйони гривень. Представники компанії запевняли, за документами усі матеріали відповідали санітарним нормам. Якщо ж виявиться, що саме вони є джерелом токсичних випарів, обіцяють зробити новий ремонт власним коштом. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівне. На Рівненщині троє розбійників напали на коледж, аби пограбувати банкомат на його території. Інцидент стався в селі Мирогоща Дубенського району. Троє невідомих у балаклавах проникли в начальний заклад та, погрожуючи холодною зброєю, зв'язали охоронця і вахтера.
а тоді взялися різати банкомат. За цим заняттям їх і затримали спецпризначенці КОРДу. У поліції кажуть, нападники-гастролери, які кілька днів тому приїхали до міста з Одеси, усі раніше судимі. Вони проникли через вікно в навчальної аудиторії в корпус, підваживши пластикове вікно. Під час затримання чинили опір. Один, значить, з розбійників випригнув через вікно, намагався втекти. В нас є інформація, що вони ще скоїли два злочини на території міста Рівне. Інформаторів російських спецслужб викрили запорізькі співробітники СБУ. Житель області, якого ще три роки тому завербували в окупованому Криму, керував групою шістьох людей. Вони збирали та передавали ворогові інформацію про переміщення українських вояків, роботу блокпостів, розташування військових частин, правоохоронних органів та адміністративних будівель. Організатора та спільників затримали за місцями проживання. Під час обшуків у них вилучили багато набоїв, військове спорядження та заборонену символіку. Колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля допитали британські слідчі. Про це повідомив телеканал Sky News. Чоловік досі в лікарні, він одужує після отруєння нервово-паралітичною речовиною. Відомо, що поліція розпитувала екс-офіцера ГРУ про його поїздки до Лондона та за кордон, а також про зустрічі з колишнім розвідником британської Мі-6. Правоохоронці намагаються відтворити події 4 березня, коли Скрипаля та його дочку отруїли. Сполучені Штати гарантуватимуть КНДР повну безпеку, якщо Пхеньян обере південно-корейську лінію поведінки та відмовиться від ядерної зброї. Про це заявив президент США Дональд Трамп за підсумками переговорів із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом у Вашингтоні. У разі ж відмови від мирних переговорів із Вашингтоном на Кім Чен Іна очікує доля лівійського диктатора Муамара Каддафі, жорстоко вбитого повстанцями 2011 року. Нагадаю, Пхеньян скасував переговори на високому рівні із Сеулом, призначені на 16 травня через військові навчання США та Південної Кореї. Водночас зустріч Кім Чен Іна з Трампом досі призначена на 12 червня у Сінгапурі. Її північно-корейський лідер наразі офіційно не скасував. Уперше в історії ЦРУ очолила жінка. Кандидатуру Джини Гаспел на посаду керівника Центрального розвідувального управління затвердив американський сенат. За проголосували 54 сенатори зі 100. Раніше Гаспел була заступницею керівника управління, коли його очолював Майк Помпео. Після призначення Помпео держсекретарем США вона замінила його на посаді. Її кандидатуру називають суперечливою. Гаспел звинувачують у причетності до програми тортур терористів на початку 2000-х. Буцімто, коли вона керувала американською в'язницею у Таїланді, там катували підозрюваних. Цю інформацію Гаспел ніяк не коментує. Париж прощається зі своїм символом. Знамените оглядове колесо традиційно зачинять у травні, але цього разу назавжди. Протягом останніх трьох днів покататися на ньому можна було безкоштовно. Сьогодні ж довкола атракціону танці, музика і народні гуляння. Чим колесо не догодило міській владі, дізнаєтеся з нашого сюжету. Оглядове колесо на площі Згоди у Парижі робить останні оберти. Уже на вихідних його закриють для відвідувачів, а потім демонтують. Колесо вже стало частиною образу міста. Ми звикли до нього і навіть більше не помічаємо. Але коли його демонтують, що ж, буде незвично. Прибрати атракціон вирішила мерія Парижа. Усе через скандального власника Марселя Кемпіона. Для французької столиці він – легенда, людина-свято, король вуличних ярмарків. Кемпіон починав продавцем лотерейних квитків і картоплі фрі. Згодом домігся від влади Парижа дозволу організовувати вуличні свята – історичний пряничний ярмарок, карнавали, ярмарок у парку Тюїлері. І врешті досягнення усього життя Кемпіона – оглядове колесо у центрі Парижа. Його встановили в 1993 році. Колесо стало зимовим символом Парижа, бо працювало щороку з листопада по травень. Вже 25 років атракціон міститься на площі Згоди. Ми влаштовували тут чудові свята. У всьому світі беруть з нас приклад і встановлюють оглядове колесо. Це прекрасна споруда, воно подобається парижанам і туристам. І як мені віддячили. Мер Парижа каже, забирайтеся геть.
Палиці в колесо почала вставляти очільниця міста Анна Нідальго. На адресу його власника мерія висунула цілу низку звинувачень. Корупція, несплата податків, відмивання грошей, сприяння кримінальним авторитетам. Подейкує, що і ліцензію на щорічне встановлення атракціону колишні мери давали Кампіону в обхід закону за давньою дружбою. До того ж, нинішня мер, певна, колесо псує історичні краєвиди міста. Я думаю, кожен має право на власну думку стосовно того, чи вписується воно в навколишній пейзаж. Я тут не живу, тому мені складно оцінювати ситуацію, але як турист можу сказати, що мені атракціон подобався. Окрім колеса, міська влада вирішила заборонити і традиційний різдвяний ярмарок на Єлисейських полях. Через ці атракціони на Кампіона подали до суду. Нібито конкурс на їх встановлення та організацію свята колишня міська влада провела таким чином, що конкурентів у ярмаркового короля не було. До того ж, прибутків міський бюджет від цього не отримує. Усе йде до кишені Кампіона. За такими звинуваченнями судових процесів уже було кілька. І поки що з усіх переможцем виходив Марсель Кампіон. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Меган Маркл підтвердила, що її батька Томаса не буде на її весіллі з принцем Гаррі. Відповідний допис майбутня принцеса Уельська залишила на офіційній сторінці Кенсингтонського палацу у Твіттері. Офіційна причина відсутності – проблеми з серцем та нещодавня операція. Утім, світові ЗМІ пишуть, Маркл-старший не приїде на монарше весілля через скандали з фейковими фото у газетах. Нещодавно видання Daily Mail з'ясувало, що він зробив кілька постановочних світлин про те, як готується до церемонії, та ще й начебто отримав за це гроші. Нагадаю, весілля принца Гаррі та Меган Маркл розпочнеться завтра об 11:00 за київським часом у Віндзорському замку. Свідком нареченого принца Гаррі виступить його брат, принц Вільям, а от хто поведе наречену до вівтаря у каплиці Святого Георга, наразі невідомо. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу побачимося о 17:40. На все добре.